український народе! Давайте не будемо пасивними спостерігачами щодо продажу нашої землі. Будемо захищати її, як захищали наші діди та прадіди, як сьогодні на сході захищають наші кращі доньки і сини. Я збирала підписи «Не дамо вкрасти землю». Я багато спілкувалася з людьми, як у місті Києві, так і в Київській області. Я пам'ятаю, по вулиці Грушевського підійшла до однієї жінки поважного віку. І ось що вона мені відповіла. Дорогенька моя, як же я можу бути за те, щоб нашу землю продавали? Я ж воювала за неї. А скільки голів було покладено за нашу священну землицю? Я проти того, щоб нашу землю вкрали, як вкрали в 90-х роках наші підприємства, а людей просто викинули на вулиці. Я багато спілкувалася з людьми по селах і навіть з людьми, які у полі працювали. І ось що вони говорять. Що з це виходить? Що приїде хтось із-за кордону з великою сумою грошей, скупить наші землі, а ми і наші діти та внуки підемо найматися наймитами і працювати уже не на своїй, а на чужій землі. Ні, і ще раз ні. Український народе, ми всі добре знаємо, що земля це ж тіжива істота. І оберіг кожної родини, і мати годувальниця. То хіба ж можна її продавати? Ні, звичайно, ні. Я українка. І я пишаюсь, якщо я бодай своєю маленькою працею внесла якусь невеличку частину на благо нашої країни, то я недаремно живу на своїй, на нашій українській землі. І ще раз ні продажу землі, бо земля, як і совість, не продається. І нехай береже нас Мати Божа і від болю, і від біди. Слава Україні!